Демонстрували цими днями свої таланти і прикарпатські гуцули. Ще 1991 року задля відродження, примноження і збереження місцевих традицій та звичаїв товариство «Гуцульщина» започаткувало щорічні міжнародні гуцульські фестивалі. Цього року гостей фестивалю приймала Буковина. На це свято українці збираються в національних яскравих гуцульських костюмах, влаштовують пісні, танці, дегустації традиційних страв, організовують ярмарки, а майстри представляють різні вироби з бринзи, вишивки, дерева, бісеру. Протягом 3 днів, 6, 7 та 8 вересня, у буковинському селищі Путила яскраві барви гуцульського шиття та гуцульського брання єднали всіх учасників фестивалю разом в єдину гуцульську родину. На гуцульський фестиваль приїхали більше тисячі гостей з Львівської, Івано-Франківської, Чернівецької, Луганської областей та з Молдови. Програма фестивалю включає в себе гала-концерт, конкурси, естафети. Ви знаєте, найважливіше питання і проблема для усіх субетносів – це їх збереження. Ось. І для того, щоб зберегти матеріальну і духовну культуру гуцулі, як українського субетносу, фестиваль якраз досить вдала форма. А розпочався фестиваль вже традиційно з науково-практичної конференції, на якій обговорювалися найбільш актуальні проблеми Гуцульщини. Цього разу темою конференції було забезпечення виконання державної програми активізації розвитку економіки на 2013-2014 роки в специфічних гірських ландшафтно-кліматичних умовах Гуцульщини. У ній взяли участь представники місцевої влади, члени Всеукраїнського товариства Гуцульщина та його районних осередків, науковці та небайдужі до проблем краю люди. Ну, у нас сьогодні є 3-4 секції. Ось і є така перша секція, де будуть представники органів влади, тобто місцевого самоврядування, громадських організацій, науковців, де буде обговорено саме питання, як вирішувати проблеми розвитку економіки в краю. Ідея проведення конференції виникла під час проведення 4-го гуцульського фестивалю, і головною темою була ідея надання статусу гірських населених пунктів гуцульським регіонам. Це дуже складна проблема, бо тому що, бачите, значить, усі виступи підтверджують, що усе-таки до цього часу не враховуються специфічні особливості життя і праці людей у Карпатах, затрати відповідні для того одиниці виробленої продукції тут в цих умовах є значно більше, ніж в інших регіонах. І оце, що передбачається статус прогірських, деяка добавка пенсіонерам і бюджетним установам, це вартує на своє подальше удосконалення, продовження. Як зазначали учасники конференції, економіка гуцульських регіонів побудована в основному на веденні лісового господарства та використанні лісових угідь. В перспективі велика роль відводиться розвитку туризму. Тому головне завдання місцевих громад – розвиток і підтримка саме цих галузей. Великою проблемою на сьогодні залишається збір і утилізація побутових відходів, щоб залишити чисті Карпати нашим нащадкам. І саме сьогодні ми повинні говорити про те, що наші діди, прадіди, якби сьогодні ми не знали історію гуцулів, то ми б сьогодні не мали що сказати про Юрія Фітковича, ми не мали що сказати про Лук'яна Кобилицю, ми не мали що сказати про письменника Данила Горюка. Ми сьогодні горді нашими земляками Володимиром Візняком, Марію Матіос і багатьма іншими жителями нашого краю, де прославляють Путильщину у всій території нашої держави, а також за її межами. На завершення для всіх учасників конференції та гостей буковинського містечка була проведена екскурсійна програма у музеї-садибі відомого українського письменника Юрія Федьковича.